26 травня «Укрзалізниця» ввела в дію новий розклад руху пасажирських та приміських потягів. Для зручності тернополян призначили новий потяг «Тернопіль-Київ», який курсує щоденно. Це дуже зручний поїзд для тих людей, котрі планують свою поїздку на один день. Тобто вони їдуть з Тернополя, поїзд відправляється о 23 годині 14 хвилин, а до Києва прибуває о 5 годині ранку. Це дуже зручно для тих людей, для пасажирів, і це єдиний поїзд, що прибуває так раном в Київ. Також можна ним вернутися, він їде о 16 годині з Києва, відправляється, і до Тернополя прибуває о 21 годині 45 хвилин. Проїзду становить, є вагони, там взагалі сидячі місця у вагонах. Вагони є першого класу та другого класу. Вартість проїзду у вагонах першого класу становить 250 гривень, а у вагони другого класу – 136 гривень. Трохи складніше з квитками на південні напрямки, особливо це стосується Херсона. Туди їздить один потяг і по непарних числах. Три потяги, їх вистачає, прямують щодня до Одеси. Вартість плацкартних квитків від 116 гривень, купе від 180. Та найбільше тернополяни купують квитки до Сімферополя. Зараз їх не завжди вистачає. Чимало групових замовлень для дітей, які їдуть у табори відпочинку. Крім того, місця у потягах продають через мережу інтернет. Ситуація зміниться з 1 липня, запевняють на станції Тернопіль. Місць не завжди вистачає для пасажирів. Це зв'язано з тим, що літні перевезення і діти їдуть на оздоровлення у літні табори на південь. Є дуже багато групових замовлень, Наскаса оформляє до 500 місць в день, такі бувають замовлення. З липня місяця буде курсувати до Сімферополя три поїзди. Це 86-й Львів-Сімферополь, додатковий 256-й Львів-Сімферополь, а також 296-й Чернівці-Сімферополь. Зі слів Мар'яни Сльосаревської, пасажири повинні заздалегідь планувати поїздку. Квитки можна придбати за 45 діб до відбуття поїзда. Продають квитки за пілотним методом. Процесом керує «Укрзалізниця» автоматично. Якщо квитків з Тернополя не вистачає, на станції Тернопіль пропонують інші варіанти. Якщо пасажирам не вистачає місць з Тернополя, вони завжди можуть їхати з пересадкою. Наприклад, от до станції Хмельницький не курсує їхній поїзд 132-й Хмельницький-Сімферополь. І придбати квитки можна у Тернополі на нього. На станції Тернопіль нагадують, 6 квітня цього року введено продаж іменних квитків. Купити квитки в касах можна без документу, а от при посадці у потяг пред'являти паспорти обов'язково. Для дітей необхідно мати оригінал свідоцтва про народження. Уважними варто бути і тим пасажирам, які залізницею виїжджають за межі країни. Тут діють правила перетину кордону. Про обов'язкові норми варто прочитати на стендах оголошень, запитати у довідковому бюро вокзалу або за телефоном Державної прикордонної служби 044 527 63 63.